Пікетувати міську раду збиралася близько тисячі людей, та коли знімальна група 9-го каналу приїжджає на місце, активістів мало. Беруть не числом, а завзяттям. Мітингарі налаштовані рішуче, про що й повідомляють громадськість через гучномовці. Для того, щоб напевнити структурам городського совєта, що і що їх власть продовжається. Причина пікету – невдоволення діями міської влади. Організатори пояснюють, їм не байдуже долю будинку вчених, який знаходиться у самому центрі міста. За їх словами, на черговій сесії Дніпропетровської міської ради ухвалили рішення щодо розформування комунального підприємства «Будинок вчених». Також активістів не влаштувало те, що будівлю збираються передати на баланс головного управління юстиції області. Ми прийшли к виводу, що городу слідує взяти його в собственность комунальну і зробити на базі бившого дому учених український дім, то, що сегодня необходимо. И это был бы центром или будет центром общественности, работы общественности. Для того, щоб мітинг все ж помітили, активісти вирішують передати своє звернення керуючому справами виконавчого комітету Дніпропетровської міської ради Вадиму Шабанову. Маленьке непорозуміння з охороною, і пан Вадим з радістю зустрів мітингувальників, прочитав звернення, а також зауважив, що треба робити, аби на нього все ж звернули увагу у законодавчому полі. По уставу міста звернення, яке підписано 250 громадянами міста, ими обязано быть рассмотрено на сессии. Поэтому, если вы хотите сделать звернення, найдите 250 подписей. Також пан Вадим не відмовився прокоментувати ситуацію журналістам 9-го каналу. Він звернув увагу на те, що ідея мітингувальників щодо виділення будівлі для офісів громадських організацій доволі складна юридично. Тому що у нашому місті подібних угрупувань багато, а критеріїв, за якими можна було б виділити кращих, немає. Є рішення сесії городського совєту. Тобто, якщо воно не устраивает кого-то, є суд, который может рассмотреть, отменить решение городского, сессии городского совета, пожалуйста. Я проинформирую депутатов, потому что было звернення, у нас в среду был депутатский день, о том, что пикетирующие требуют вернуть обратно. То есть, как депутаты рассмотрят на комиссиях, если скажут, давайте обратно, ну, это их право. Если они скажут, мы приняли решение и менять его не будем, это тоже их право. Аліна Цибульник, Дмитро Большак, Сергій Толкач, новини 9-го каналу.